Безвіз для України не скасували. Фейк про його припинення розлетівся низкою вебсайтів минулого тижня і був змайстрований так, що просити вибачення довелося навіть впливовим американським ЗМІ. Що сталося, розкаже Олена Абрамович. Україна втратила безвіз. Такими чи схожими заголовками минулого тижня лякали українців псевдоновинні ресурси. Подекуди на неправдиву новину повелися і справжні ЗМІ, і не лише в Україні. Фейк про скасування безвізу уже для американців розлетівся в мас-медіа у США. А почалося все зі стилізованого під сайт Євроінституції приватного порталу etiasvisa.com. Etias – це дійсно назва нової європейської системи перевірки документів. Тож портал з такою назвою низка ЗМІ прийняла за офіційний. Вони повірили розміщеним там фейкам. Спростовувати фальш довелося і Держдепу, і посольству ЄС у США, і справжній службі ETS. Шановні Mail Online, CNN Travel, CNN Travel, Travel Leisure, Fox 32 News, Newsweek, ETS. Це не віза, це безвізова форма. Будь ласка, оновіть свої джерела та тексти, щоб надати читачам коректну інформацію. Безвіз нікому не скасують, нагадали в ЄС. Просто з 2021 року запрацює нова система перевірки документів для тих, хто користується безвізом – ETIAS. І це не сюрприз, бо про цей намір Брюссель оголосив ще до того, як Україна отримала безвізовий режим – у 2016-му. Суть полягає в тому, що усім не громадянам Євросоюзу і українцям, і американцям доведеться раз на 3 роки перед поїздками в Євросоюз заповнювати спеціальну онлайн-форму. Це дасть змогу посилити внутрішню безпеку та якість контролю кордонів Шенгенської зони. Сьогодні прикордонники мають обмежений час, коли проводять оцінку на в'їзді. У них немає також попередньої інформації. Завдяки змінам наші працівники матимуть змогу перевірити дані щодо осіб до їх прибуття на кордони Шенгену. Коштуватиме подання форми ETIAS 7 євро. Протягом кількох днів після її заповнення від прикордонної служби має надійти відповідь – з дозволом або відмовою на перетин кордону. Головна мета нововведення – не пускати до шенгенської зони злочинців та терористів. Схожа система давно працює у США. Аналогічну форму заповнюють європейці, які летять до Сполучених Штатів. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».